чи дійсно зрадив присязі та перейшов на бік ворога, з'ясовують у Жовтневому районному суді Запоріжжя. Сьогодні там відбулося чергове засідання над чоловіком, який, за версією слідства, будучи колишнім військовослужбовцем ЗСУ, добровільно вступив до лав терористичної групи так званої ДНР батальйону «Восток». В ньому чоловік нібито служив з липня 2014 до лютого 2015 року. Відеозаписи, отримані під час фіксації проведення оперативних заходів, аудіо-відеоконтролю особи в рамках оперативної розшукової справи з класифікацією створення терористичної групи чи терористичної організації. Чи зможете ви впізнати на цій таблиці? Це під номером 2, так? Також у ході судового засідання обвинуваченому подовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. На ньому наполягав прокурор. Сторона захисту вимагала пом'якшення запобіжного заходу – домашній арешт. Підстав для зміни запобіжного заходу немає, тому прошу продовжити строк тримання під вартою на 60 діб на строк судового слідства. Прошу обрати більш м'який запобіжний захід. Наприклад, домашній арест, сам пан має стойкі соціальні зв'язки, постійне місце проживання та роботи. Суд бере до уваги, що наразі частина Запорізької області тимчасово не контролюється українською владою, що може спонукати винувачення переховуватися на цій території. Колегія суддів ухвалила запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ДУ «Запорізький слідчий ізолятор» на час до розгляду на 2 місяці. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 21 жовтня. На ньому продовжать досліджувати письмові докази.